Протягом минулої доби російська армія обстрілювала Очаківську та Куцурузьку громади. У Миколаєві показали укриття, облаштоване в одному з дитячих садочків міста. Рибоохоронний патруль спільно із поліцією на воді провели спільний рейд на річці Південний Буг. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, армія Російської Федерації протягом доби обстрілювала Очаківську та Куцурубську громади. Так, 21 червня о 10:23 артилерія обстріляла акваторію Очаківської громади без поранених. О 18:15 російські війська артилерію били по одному з населених пунктів Куцурубської громади, влучили по території приватного будинку. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 22 червня у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. З нагоди Дня скорботи та вшанування жертв війни до меморіалу загону Костянтина Ольшанського поклали квіти представники місцевої влади та громадських організацій. Протягом дня підходили і інші жителі міста. Невеличкими заходами, тому що масові заходи вважаємо сьогодні недоцільними. До повномасштабної війни в різні роки були різні заходи, але були більше людей, спрошувалися їх дітей, представники влади. Очень обідно, що ті, хто положив свою життя в той війні, що зараз все це відбувається заново. Я пам'ятаю, як в кінці війни, при освобожденні Миколаєва, мені вже 5 років було, літали самоліти і збрасували листовки, що освобождаємо Миколаїв, як ми радувались. З рідних загинув мій дядько Науменко Дмитро Семенович. Загинув 20 квітня 45-го року, прямо під Берліном. Довго не приходила похоронка, десь з місяць. Вже і відсвяткували перемогу, і бабусі ще листи його отримувала. А дядько мій Петро Семенович, він, йому було 16 років, коли почалася війна. Він був не призовного віку, залишився тут, на Миколаївщині. Він пішов у партизани. І десь у 42-му році мою бабусю і ще деяких мешканців села за доносом односельчан, що в них воювали сини або чоловіки, їх всіх німці забрали і відвели в балку на розстріл. Бабусю спас теж німець, але німець-колоніст. Бабуся, вона не дуже любила про це розповідати, але ми її розпитували. За 2 місяці та 1,5 мільйона гривень підвал в одному з миколаївських дитсадків перетворили на комфортне укриття. Начальниця управління освіти міської ради Ганна Личко розповіла кореспондентам Суспільного, що у планах управління цього року відремонтувати 18 укриттів у закладах освіти міста на загальну суму 50 мільйонів гривень. Тут був звичайний підвал, абсолютно не пристосований ні під що. Тут не було ні вентиляції, ні каналізації, такої, що зараз, ні туалетних кімнат. Взагалі тут практично був звичайний сірий підвал. Ганна Личко говорить, що однією з основних умов для прийняття вихованців є забезпеченість якісною питною водою. Представниця Держпродспоживслужби Олена Бабченко каже, що перевіряється загальний санітарний стан об'єкту. Системи водопостачання, каналізації, гаряча проточна вода, щоб все це працювало. Забезпечення, заклад забезпечений дезінфекційними засобами, миючими засобами. Інженер господарської групи міського управління освіти Віталій Чернієнко говорить про технічні рішення, що вперше втілюються цього року в укриттях освітніх закладів. Зроблена хороша отделка, санвузол і система вентиляції. Система вентиляції, вона непроста, вона підключена до системи живлення. Це через інвертор і акумулятори. Вона може працювати без джерела десь 8 годин. Система очищення води, тут зроблено осмос, поки він не підключений в нашій системі укриття. Члени комісії, представники міських управлінь та ДСНС підписали акт щодо можливості використання об'єкта для укриття населення.
Керівниця дитсадка каже, що площа приміщення 306 квадратних метрів. За потреби укриття здатне прийняти дітей не лише з цього закладу, але й з сусідніх. 331 дитина може відвідувати це укриття. Цих дітей супроводжують 50 дорослих відповідно до нормативів. Куточки психологічного розвантаження, це фізкультурний куточок, театралізований методичною службою дошкільного закладу. Було розроблено проєкт щодо облаштування саме приміщення для дітей стосовно використання його дітьми. Тому, аналізуючи психологічні можливості дітей дошкільного віку, були обрані ті осередки, які будуть розвантажувати дітей і допомагати їм якнайшвидше пристосовуватися до перебування у цьому сховищі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Всі чують, бачать і спостерігають за новинами про контрнаступ. І ті, що ще не геть зовсім завтратили в голові, яким не все ще промили до кінця, розуміють, що так чи інакше їм тут буде кінець. І хочуть більш-менш лояльніше вийти з цієї ситуації, здаються в полоні. Тому в них моральний стан. Коли почалось повномасштабне вторгнення, миколаївець із псевдо-сова перебував у Польщі. 25 лютого 22-го року машину не пропустили, тож пішки перетнув кордон, повернувся захищати батьківщину. Польща пропустила, заїжджали на Україну, їм не сподобалась відсутність там деяких паперів. Ми повернули на Польщу, ми залишили машину на кордоні, розвернулися і пішли пішки. А там пройшлися ще з десяток кілометрів до найближчого районного центру, тому що були черги. Все ж таки 25 лютого переходили через пішохідний перехід граничний, там де були зони евакуації з України. З транспортом там було важко. Вийшли пішки, маючи зламаний палець на нозі. До того в армії Сова не служив. Долучившись до бригади добровольців, пройшов низку вишколів. Вже на початку березня ми з іншими побратимами, вже тримаючи зброю, робили свою роботу і поставлені задачі. Тобто, навіть вміючи то, чого не вміли ті, хто проходив строкову службу. 7 місяців на Бахмутському напрямку служать побратими Сови, МСІ та Грек. До цього хлопці разом навчались військовій справі. Тому, кажуть, фізично тут не складно. Морально трошки переварювати це все, так що десь там вічно щось гепає, хтось поранений, хтось вже не стало, і от саме морально важко. Бо я 3 роки вчився в військовому ліцеї, і я вже був готовий до цього. Нас тренували довго і тренували дуже добре. Чіряти людей, які з тобою були, тільки що бок о бок стояли в окопі, і вже їх немає, то саме важче. Триматись морально допомагають рідні, які чекають вдома, говорить Сова, на повернення якого чекає маленька донечка. Це тільки доповнює натхненням і мотивацією це все швидше скінчити і все ж зустрітися з нею. І скінчити це так, аби ніколи в житті це більше не розпочиналося. Щоб я більше не міг розлучатися ні з нею, і не тільки я, і всі інші, хто зараз тут і боронить. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Південний Буг. На борту 2 поліцейських та інспектор. Човен рушив вгору проти течії в бік Нової Одеси. По обидві сторони берегу збудовані саморобні мостики. Їх зводять рибалки-любителі, говорить старший інспектор Олександр Сілецький. Зараз тут порожньо. Екіпаж помічає човен та наближається до нього. Доброго дня. Доброго. Мотор загубили. Мотор ровно тиждень тому. Пав мотор, вот документи, оторвался, просто тралем. Покажи, ну, у нас просто рамка, рамка, трал, ищем мотор. Знарядь лову в човні немає. Чоловіки шукають загублений раніше двигун. Ще кілька миль водою. Човен з інспекторами заходить в плавні. Тут серед очерету полюбляють ховатись браконьєри та рибалки на човнах, розповідає Олександр. Порожньо. Екіпаж наближається до берегів Нової Одеси. Тут вже виловлювати рибу можна. Про ділянки, які підпадають під заборону, повідомили на сайті Миколаївської міської ради.
Відповідно до розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального рівня, пов'язаної з підривом Російською Федерацією греблі Каховської ГЕС, заборонено купатися та ловити рибу в річках Миколаєва. Забороняється любительський та промисловий вилов водних біоресурсів в Чорному морі, Бузькому та Дніпробузькому лиманах, річках Інгулець, Інгул та Південний Буг нижче міста Нова Одеса, говорить Олександр Сілецький. Перевірялося проведення любительського рибальства на річці Південний Буг, згідно наказу по забороні до 1.07.2023 року. При проведенні рейду не було виявлено любителів, тобто люди розуміють ситуацію. Від роз'яснювальної бесіди до складання адмінматеріалів може очікувати на порушників заборони, розповів поліцейський Віталій Заноздра. І щоб люди не сумнівалися, сьогодні це не останній рейд, навіть і не передостанній, ще будуть такі рейди. Будемо чи тільки ми проводити, чи також спільно з рибоохоронним патрулем, це ще не ясно, але такі рейди 100% будуть. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Це Валерія Михайлова, авторка марки під назвою «Переможного нового року». Я побачила в інтернеті, що Укрпошта запустила конкурс для випуску нової марки і вирішила взяти участь. Але, якщо чесно, не очікувала, що я отримую перемогу. На марці зображена дівчина, яка чекає свого військового, який зараз знаходиться на фронті. І ця ідея виникла завдяки тому, що зараз багато сімей в Україні знаходиться у такому положенні, і саме тому це багатьох тронуло. І мені здається, саме чому ця марка отримала перемогу. Над малюнком для марки дівчина працювала 5 днів. Я малювала цей малюнок на графічному планшеті, доводилося декілька днів працювати над багатьма деталями, тому що в марці їх доволі багато і вони доволі складні. В ній багато деталей, тіні, світло, потрібно було пропрацювати пропорції людей, щоб це гармонічно все склалося. Мені потрібно було намалювати також малюнок для конверту, але це було придумати, ну, зрозуміло, легше. Головна ідея вже була, а ця прийшла під час того, як я малювала першу. А на конверті зображено вже фінал цієї історії, коли чоловік та жінка зустрілися, і це, як на мою думку, дуже гарний хеппі-енд. Валерія Михайлова також займається волонтерством, малює картини і потім виставляє на благодійні аукціони. Весною того року, коли почалася війна, я виїхала до Польщі. І там я познайомилася з багатьма художниками польськими, і вони мене запросили на аукціон благодійний, який робився для України. Туди я намалювала спеціальну картину, і її вона зайняла там друге місце по продажу. Її продали десь за 12 тисяч гривень, і всі ці кошти пішли до ЗСУ. Це була троянда на темному фоні. Вона відображала таку надію у вітьмі. І зараз ми всі знаємо, що Херсон дуже постраждав від наводнення. І тому я хочу допомогти людям і тваринам, і зараз я малюю картину, яка піде в облагу цьому. Я бажаю всім сім'ям України, всім жінкам, чоловікам, які чекають своїх рідних з фронту, щоб вони дочекалися і з ними все було гаразд. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.